Безпілотники та засоби радіоелектронної боротьби швидше потраплятимуть до війська, заявляють у Міноборони. Уряд підтримав пропозицію відомства, яка має спростити закупівлю та процедуру постачання дронів та РЕБ для фронту. Зокрема, спрощують бюрократичні процедури і пришвидшують процес проведення випробувань та допуск до експлуатації. Посадовці вважають, що такі зміни допоможуть виробникам налагодити масове виробництво безпілотників та не витрачати купу часу на оформлення документів. FPV-дрони стали вже невід'ємною частиною арсеналу на передовій. Все частіше їх використовують і росіяни, тож нині один із пріоритетів наших захисників – збільшувати кількість бойових безпілотників в своєму розпорядженні та покращувати майстерність управління ними. Цим займаються, зокрема, і в Державній прикордонній службі. Про повітряну роботу фахівців – наш спільний матеріал. На цих кадрах лише кілька прикладів успішної роботи українських прикордонників на передовій за допомогою FPV-дронів. Нині це дуже дієва зброя, кажуть наші захисники. Вона може залітати в люки танкам на великій відстані, вона може залітати в бліндажі, вона може наздогнати рухому техніку, людина може наздогнати, вразити ціль, яка маневрує, намагається ухилитися від цього враження, або замасковану ціль, де треба пролетіти між кущами. Свої вміння користуватися цією технікою прикордонники постійно відточують. Крім того, вигадують свої доробки для більш ефективного ураження цілей. Готові боєприпаси не завжди підходять під наші задачі, ті, які в нас є, по вазі і так далі. Тут є можливість зіграти вагою самостійно, підібрати самому собі вагу, яка тобі потрібна, і під який елемент. Ну, такий боєприпас, в принципі, при хорошому влучанні, якщо зірвати його всередині будинку, він може рознести. Борт, який, на жаль, не витримав наших навантажень, наших спроб почепити на нього побільше, поставити батарею посильніше, тому я випаю зараз деталі з польотного контролеру і буду міняти польотний контролер і приймач. Прикордонник з позивним «Дарвін» до повномасштабного вторгнення Росії був парапланеристом. Після мобілізації служив в медичній роті. Згодом бійцю вдалося перевестися на жадану посаду – оператора дронів. Віддячую росіянам за те, що вони нас напали, тому що всім було б спокійніше, якби я собі літав на парапланчику, вони б сиділи вдома. А так ні. Не дали мені літати на парапланчику? Получайте FPV-шкою. Нині оператори дронів – пріоритетна ціль для противника. Та прикордонника це не лякає. Він вже досвідчений пілот і готовий разом з побратимами й надалі бити по ворожим цілям та витісняти росіян з території України. Є! Красавчик! Пішов ти в сраку! А вода є добра! Анатолій Журавльов, Левко Стек, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».